Відкрито кримінальне провадження внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань по факту отримання неправомірної вигоди одним із посадових осіб міста Рожище від приватного підприємця. Посадова особа міської ради заявила заявнику приватному підприємцю вимогу про надання неправомірної вигоди в сумі 5 тисяч гривень за сприяння у погодженні та надання дозволу для розміщення книжкової продукції для проведення книжкової ярмарки на території міста. Самі знаєте, що вина доказується безпосередньо в ході проведення і вирішується судом. Тому на даний час проводиться досудове розслідування, ми проводимо перевірку і кваліфікація, і рішення буде прийнято вже по закінченню досудового розслідування. Запишіть всередину. Це просто неймовірно, це настільки не в'яжеться з от В'ячеслав Поліщук і хабар, це абсолютно, як на мене, то поняття не є сумісні. Це чистої води, отака от, будемо говорити, називати речі своїми іменами, чистої води підстава. І прийшли захищати свого голову, бо голова не просто посадова особа, не просто там якісь папірці перекладає, людина дійсно дбає про своє місто. Рішення правильне. Нікому не дозволимо принижувати власну гідність та заводити наклепи на наших людей. 15-16-17. Міська рада вирішила повернути фізичній особі підприємцю Орлову Артему Вадимовичу, місто Луцьк, вулиця Чехова, будинок 2, квартира 39, благодійну допомогу в сумі 5 тисяч гривень, яка надійшла 13 серпня 2015 року, на реєстраційний рахунок Рожищенської міської ради. Він захотів дати гроші, так? А тепер ви, йому вибачаючись, перед ним їх віддаєте. Так хай не вже до вияснення ситуації. Гроші в будь-якому випадку не повертати. Буде наука все таким людям. Вибачення, СМІ, обов'язково. Прийшов молодий чоловік, приніс рахунок Приватбанку і цю заяву про те, що він просить прийняти благодійні внески. Зніміть мені копію. Копію ми йому зняли, дали. Завірте мені. Ми не завіряємо, завіряє приймальна. Він пішов. Буквально декілька хвилин прийшли якісь люди в цивільному і все, в дверях стоять. Телефонами не користуватись, нічого на столах не трогати. І непонятно, хто і що. Що виходить з того, що даний громадянин заявляє про те, що міський голова отримав хабар, як говориться, для третьої сторони, а третьою стороною виступає міська рада, ну, вибачте, то значить виходить, що будь-який благодійний внесок, це є хабар в цілях третьої сторони. Суть заключається в тому, що він писав заяву, не дописав в плані суми, яка має стояти. Ну, розумієте, я звернувся знову до міського голови, щоб я йому допомагав це писати. Ну, ви розумієте абсурдність ситуації? Навіть в такому плані. Я розраховую це як спонукання до дачі хабара. І враховуючи те, що немає реєстрації на заяві і немає резолюції міського голови, я це розцінюю як хабар.